заплатити за електроенергію та одразу помилуватися картинами художника Зісяслава Павла Вітвіцького. Відтепер це можуть зробити всі, хто завітає до сервісного центру підприємства «Хмельницькобленерго» в обласному центрі. Автор виставки не приховує емоцій, адже вперше за свій довгий творчий шлях його роботи побачать не тільки рідні. Вони виконані легко, емоційно, так як я людина емоційна. Мета була досягти якогось світла, добра, то, що може радувати людину, то, що наповнить оселю людини теплом. Коли ти починаєш знаходити щось, ти отримуєш задоволення, тоді ти починаєш вже любити ці мазочки і починаєш їх складати і відчувати їх. Художник каже, працювати над творами деколи нелегко, адже потрібно не лише натхнення. Ця робота писалася під час великого вітру, у мене зламався мольберт. І я ловив холст і малював одночасно. Організатори виставки кажуть, художника Зісяслава Павла Вітвіцького раніше не знали, проте взялися за експозицію його творів з ентузіазмом і сподіваються на схвальні відгуки відвідувачів. Я побачив нові роботи, які мені сподобалися, тим більше, що їх було досить для того, щоб організувати виставку. Ну, роботи настільки сподобалися, що я вирішив. По-перше, я цього художника не знаю, вперше бачу його роботи. Я вирішив його показати більш широкому загалу. Виставка буде до 8 березня. Владислав Васильчук, Олександр Горішевський для інформаційного випуску.